дом. Забродило землі, щоб у хліб на столі, щоб у полі і в коморі вам добра було доволі. Щоб не знали вже розпуки ваші діти, ані внуки. Дай же, Боже, в добрий час, щоб добро гостило вас. А нас, колядничків, не за своїх майте, що ми повернули у ваш славний та величний дім. Здорові будьте, а разі свята цвіткуйте. Христос ся рождає! Thank you.
як нам не наста. Чого?
Хай!